Кам'янське – єдине місто на Дніпропетровщині, де дитячі садочки працюють у повну зміну від початку повномасштабного вторгнення. У всіх закладах освіти організоване гаряче харчування. Тут з нуля будують, розширюють та облаштовують укриття. Модернізують лікарні та закуповують сучасне медичне обладнання. А ще місто славиться своїм потужним волонтерським фронтом. Більше про життя Кам'янського дізнаємося від гостя моєї студії сьогодні. Це заступник міського голови Дмитро Губський. Пане Дмитре, рада вас бачити, вітаю. Доброго дня, вітаю вас теж. Досить багато питань актуальних маємо для обговорення, але так як ви сьогодні у нашій студії вперше, насамперед хочу запитати, от що для вас, як для заступника міського голови, було найскладнішим за весь цей час Великої війни, що є найскладнішим зараз? По-перше, усвідомлення того, що сталося. Я навіть зараз не можу уявити, що така війна могла бути у центрі Європи у 21 сторіччі. Але що є, то є. Крім того, ми як міська рада організовуємо похорон наших хлопців. І майже кожного дня ми бачимо ці кортежі, ну, якщо можна так от назвати, цих людей, які виходять, провожають хлопців. І це дуже сумно. От все можна якось там пережити, труднощі, там відключення світла, там, ну, все. Але от загибель людей, це емоційно бачиш, складно. Да, оце саме важке. Причому кожного дня майже. Тому от для мене це дуже важко. Увесь цей час ворог не полишає спроби вивести нас з рівноваги, тероризує мирне населення, обстрілює об'єкти цивільної інфраструктури. Знаю, що Кам'янському теж дісталося. Яких масштабів руйнувань, яких збитків зазнало місто з початку війни? Дісталося. В квітні місяці цього року по приватним кварталам нашого міста було нанесено удар двома ракетами. Перша впала на садове товариство «Дніпро» біля нашої ГЕС. Там вщент зруйновані 6 будинків та ще більше 50 отримали різного ступеня пошкодження. Гірше за все, що там погибла людина. Друга ракета попала по приватному сектору в селищі Нороманкова. Теж 6 будинків, дуже тяжкі наслідки, інші – середні та легкі. Взагалом у цю ніч 121 будинок отримав будь-які пошкодження. Тому чи всі родини, помешкання яких були зруйновані чи пошкоджені, отримали відшкодування? І як у цьому питанні спрацювала місцева влада? Майже всі. Хочу сказати так, що майже всі. На ранок вже комунальні служби міста допомагали мешканцям лагодити їх будинки. Це й забивали окна плівкою, подекуди, де були незначні пошкодження, допомагали відремонтувати шиферні кровлі. Де покрівлі були значно пошкоджені, затягували плівкою тощо. Крім того, паралельно вийшли наші працівники департаменту ЖКХ з оглядом будинків для складання актів. Після цього міською владою було надано допомогу на соціальні побутові потреби кожній родини. Крім того, люди звернулись до державної програми «Євідновлення» на отримання допомоги. І, наскільки я знаю, більша часть людей вже отримала цю допомогу. А сталося там порядка 20 будинків, де великі пошкодження, але ця допомога йде з-за кордону, від наших партнерів, тому треба ще почекати.
Хочу відмітити, що велику допомогу нам надали громадські організації «Проліска». Дуже їм дякую. Там хлопці приїхали буквально у 10-й годині вже з матеріалом. Вони теж нам дуже допомогли. Та громадська організація «Карітас», яка теж допомогла людям. Там дуже багато вікон вони вставили. Тому дякую їм. Підтримка дуже важлива у цей час. Дуже важливо. Запитання про освітній процес, як у Кам'янському працюють школи, скільки з них мають укриття та відчинили двері своїм учням з початку нового навчального року? Більшість шкіл міста працює в очному режимі. Наразі це 26 закладів освіти працює в очному режимі. І 16 закладів має змішану систему освіти. Десь вже ми ще з початку війни почали ремонтувати бомбосховище, обладнувати підвальне приміщення. Наразі і далі тривають ці роботи. Скільки, власне, гімназій та ліцеїв не мають укриттів на цей час? Як ви це питання вирішуєте і чи ставите певні дедлайни? Немає гімназій. У нас два заклади освіти, немає власного сховища. Це 6-та гімназія та 26-й ліцей. Наразі в 26-му ліцеї розпочались роботи з будівництва нового сучасного укриття. До кінця року воно повинно бути збудовано та прийняти усіх учнів та вчителів даного ліцею. Крім того, ще три укриття у нас будуються в інших школах, як додаткові. Дитячі садочки, знаю, що вони у Кам'янському працюють у повну зміну, так? Чи вдасться протриматися так і надалі, враховуючи ймовірне погіршення ситуації з електропостачанням? Да, з самого початку війни наші садочки, мабуть, єдині в області, працюють в повну зміну. На сьогодні всі вони забезпечені зарядними станціями на 1 кВт кожна, в кожному садочку по 2 зарядні станції. В додаток до цього є генератори. Ми вважаємо, що та й робимо все для того, щоб продовжувати так і працювати далі. Навіть в умовах обмеження електричної енергії. Пане Дмитре, поки ми з вами спілкувалися, нам у месенджер писали наші глядачі. Деякі запитання ми вам покажемо зараз і озвучимо. Чи буде гаряче харчування у дитячих садочках у випадку тривалих відключень електроенергії? Влітку цього року ми мали стабілізаційні відключення по багато часів. Але ж повари в садочках пристосувалися до цього. В ті періоди, коли була електрична енергія, вони готували дітям. Якщо в подальшому будуть утраплятися такі випадки, ми будемо використовувати цей же опит. Якщо відключення електроенергії будуть тривалі, діти будуть забезпечені буфетним харчуванням згідно усіх норм. Тому діти голодними не остануться. І ще одне запитання маємо від нашого глядача. Чи всі заклади освіти Кам'янського забезпечені резервними джерелами живлення? Це вже те, про що ви трішки згадали. Так, всі заклади освіти, 52 садочка та 46 загальноосвітніх школ забезпечені резервними джерелами живлення. Це і зарядні станції, і генератори різної потужності. Тому електрична енергія, аварійна електрична енергія буде в кожному закладі. Ну і ще одне запитання, встигаємо зараз обговорити. Правда, що замість осінніх канікул у дітей будуть довгі зимові? Є якесь конкретне рішення щодо цього питання?
Наскільки я знаю, осінні канікули будуть і розпочнуться вони наприкінці жовтня місяця і завершаться 3 листопада. А зимні 28 грудня та завершаться 12 січня, наскільки я пам'ятаю. Тому будуть осінні канікули. Дякую вам за відповіді. І якщо вже заговорили про підготовку до опалювального сезону, на якому етапі вона зараз у Кам'янському, чи розпочнеться він вчасно, чи буде тепло у квартирах містян, на що розраховувати людям? Опалювальний сезон розпочнеться вчасно. Саме сьогодні з міським головою був проведен штаб, міський штаб по опалювальному сезону та зимі взагалі. Ще готуватись до опалювального сезону ми почали навесні. Були тепловими мережами, ДТЕЦ нашим, було проведено гідравлічні випробування теплових мереж. За результатами виконані усі, повністю усі пориви, які були знайдені. Крім того, замінено більше 2 кілометрів труб різного діаметру. Проінвентаризовано всі теплопункти, котельні, елеваторні узли. Все. Зараз місто готово на 100% до опалювального сезону. До 1 листопада внутрібудинкові, внутрінуквартальні та центральні мережі будуть заповнені холодною водою, та ми будемо чекати на початок опалювального сезону. Пане Дмитре, і тут у мене запитання. Будинки з електричним опаленням. Знаю, що у Кам'янському 2 таких райони. На що можуть розраховувати їх мешканці на випадок тривалих відключень електроенергії? Сподіваємось, що тривалих відключень в нас не буде, таких, що дійсно тривалих. Ну, місто знає цю проблему, і ми ще злітку ведемо переговори з нашими партнерами. Ми звернулись до Міністерства енергетики, ми звернулись до прем'єр-міністра України, до ДТЕК з проханням вживати заходів. Щоб ці райони не вимикали? Те, щоб не вимикали, а обмежили вимикання хоча б на більш короткий термін. Альтернатива централізованому постачанню електроенергії, якою вона може бути, як ви це бачите, щоб не тільки економити електроенергію, а й генерувати її у місті? Чи це можливо? Можливо. В нас зараз вже є підписаний меморандум з одним з найкрупніших нафтових компаній України на поставку когенераційних установок. Наразі тривають переговори, поставка. Ми сподіваємось, що в найбільш короткий термін в нас з'явиться когенераційна установка. Це установки, які допоможуть генерувати електричну енергію? Ці установки допоможуть генерувати електричну енергію та виробляти теплову енергію, яку ми зможемо поставляти в мережі теплових сетей. Пане Дмитре, знаю, що вже рік у Кам'янському працює реабілітаційний центр. Скільки військових та цивільних пройшли там реабілітацію за цей час і яку допомогу отримали? За цей час пройшло майже 1500 пацієнтів через цей центр та 296 чоловік військових. Отримали насамперед психологічну реабілітацію та фізичну реабілітацію. У нас дуже гарні спеціалісти працюють, дуже гарне обладнання, ну, майже не можуть... Найгарніше, по крайній в нашій області. Тому і ставлення дуже гарне до кожного пацієнта, особливо до військових. Тому чи є в планах розвивати цей напрям? Адже на превеликий жаль, з кожним днем людей, які потребують реабілітації, стає все більше.
Так, на жаль, з кожним днем таких от людей, які потребують от реабілітації, встановлюється все більше. Тому в нас є в планах от розвиття цього напрямку. У цьому році на Лівому березі в нашому місті відкрит центр реабілітації для ветеранів. Там працюють от фахівці, які допомагають адаптуватися до цивільного життя, які допомагають адаптуватися фізичним людям з якимись фізичними вадами, психологічна допомога та інше. Тобто там багато фахівців. Наступне питання – безбар'єрність. Чи стало Кам'янське більш доступним для людей з інвалідністю? Які ключові питання вдалося вирішити, а які залишаються проблемними? Проблеми є до безбар'єрності, оскільки раніше, в радянські часи, давайте так, що наше місто було більш збудовано в радянські часи, на той момент не приділялась увага будь-яким заходам з безбар'єрності. Зараз усі будівлі, які будуються або капітально ремонтуються, або реконструюються, забезпечуються пандусами, забезпечуються підйомними механізмами. Парк, автобусний парк в нашому місті на 50% має автобуси з низькою підлогою та з підйомниками для маломобільних верст населення. Крім того, в двох школах вже обладнані ліфти для маломобільних груп населення. У дітей є можливість навчатися? Є можливість, так. У місті створена рада безбар'єрності, до якої входять, крім фахівців міської ради, фахівців з будівництва, ще й люди, яким потрібна ця допомога. Тому... Дійсно, це дуже важливо. Скільки кам'янчан наразі захищають країну на фронті і як міська влада підтримує своїх захисників? Точну цифру, скільки кам'янчан служить в лавах ЗСУ, сказати не можу з певних причин. Але запевняю вас, що цифра досить значна. Міська влада допомагає нашим мешканцям усіма нашими можливостями. Насамперед закуповує різні дрони, реби, автомобілі, це і багі, грузові, пікапи, всюдихіди, дуже багато. Це і прибори нічного бачення, дрони різної комплектації, конфігурації, там дуже великий асортимент обладнання. Велику підтримку ми оказуємо нашим ветеранам. Жодний з них не залишиться без уваги. От люди за цей час, чи не втомилися вони допомагати, волонтерити, донатити? Що можете сказати з власних спостережень, як працює волонтерський фронт у Кам'янському? Дійсно, після початку війни спад волонтерства є. Це ми бачимо по всій країні, але в нас працює дуже багато волонтерських організацій. Це от у нас є крупна волонтерська організація, яка допомагає кожного тижня на фронт, відправляються сітки. У зимовий період це свічки, пакети для обігріву, амуніція зимова, дуже багато продуктів харчування, ласощі та много чого іншого. Люди допомагають, дуже допомагають. Тобто волонтерський фронт послаблює своїх позицій. Волонтерський фронт живе та буде жити далі, поки триває війна.
Пане Дмитре, я дякую вам за вичерпні відповіді. Я дякую вам за цю розмову, але так як ви сьогодні у нашій студії вперше, хочу запропонувати вам бліц. Це рубрика коротких запитань-відповідей, але поговоримо вже не по темі розмови, а трішки більше хочеться дізнатися про вас особисто. Я згоден. Як ви любите розпочинати ранок робочого дня? Ну, я звичайна людина, тому мій ранок – це чашечка кави, гарячий душ та бутерброд з маслом. Це мій ранок. А далі вже йде праця. Добре, а ранок вихідного як любите розпочинати? Він мало чим відрізняється від мого звичайного дня. Ну, може дозволити собі більш довго пити каву. А далі йде опять таки праця, тому що ну, в нас місто досить велике і потрібно його контролювати та докладати міському голові. Роботи вистачає, да, навіть роботи у вихідні? Дуже багато. Ну, а от ідеальні вихідні для вас – це як проведені вихідні? Ідеальні вихідні – це, ну, дуже люблю подорожувати. Дуже люблю кудись ходити по новим місцям, роздивлятися. Ну, це для мене ідеальний відпочинок, але не часто таке буває. Ну, часу не вистачає, знову ж таки. Так, не вистачає. По цьому треба часу багато, але іноді да, намагаюсь це зробити. А чи є у вас, пане Дмитре, хобі чи якесь захоплення? Є в мене невеличке хобі. Я люблю, скажімо так, точну механіку, часові механізми. Це вже в мене давно таке захоплення. Я більше захоплююсь годинниками радянських часів. Ну, я їх сам ремонтую. Це таке, воно мене заспокоює. Дуже, скажімо, дуже приємно, коли, давайте так скажемо, мертвий механізм оживає. А де ви берете ці годинники? Хто вам їх приносить? Покупаю в інтернеті. Да, покупають в інтернеті старі годинники. Зіпсовані, зламані, які не працюють. Зламані. В мене є інструменти, в мене є все потрібно. І 3-4 години на день у вихідні. Потім буває, що сиджу з ними. І потім це дуже приємно, коли щось оживає. Які якості в людях ви цінуєте найбільше? Напевно, це енергія та розум. Це от... Те, що нас рухає. Так, да, те, що нас рухає. Тому що, ну, от, можливо, мені чогось не вистачає з цих якостей, тому я їх ціную. Чи є у вас мрія зараз? Да, це мрія, щоб як найскоріше закінчилась війна та настав мир. Хочеться вірити, що це дійсно станеться якнайшвидше. Дякую вам, пане Дмитре, що завітали до нашої студії. Дякую за цю розмову, дякую за бліц. Дякую вам, дякую. Я нагадаю, Дмитро Губський, заступник міського голови Кам'янського, був гостем моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.